Найдивовижніша страва усіх сезонів, все буде смачно. Секретний рецепт українських бабусь. З чого ви зазвичай готуєте випічку? Цукор, какао, борошно, яйця, сир і це все. А як вам печиво з огіркового, помідорного чи капустяного розсолу? Думаєте, це нереально? На нашій кухні все можливо. Тож приготуйтеся до вибуху екзотичного смаку, адже на вашому столі печиво на розсолі. Об'єднання. Пікантна розсільна кислинка, якої немає жодне печиво у світі. Легкий солодкуватий присмак, який урівноважується солоними нотками. Крихкість, якої неможливо досягти без розсолу. Це настільки унікальне печиво, що готувати його напросився сам геніальний кулінар Ектор Хіменес Браво. Та хіба можливо, щоб шеф-кухар світового рівня чогось не знав у кулінарії? І хто ж буде вчителем самого Ектора? Дізнайтеся незабаром. А сьогодні, окрім печива з тіста на розсолі, ви навчитеся готувати ще ароматний та соковитий пиріг з ягодами. Це лучший пиріг в мірі. Ви дізнаєтесь, який розсіл брати для печива. Як підготувати його перед замішуванням тіста, щоб печиво не було твердим і забитим. Що додати до тіста, щоб у ньому не відчувався смак овочів. І головний сюрприз – за допомогою м'ясорубки – ви зробите печиво оригінальної форми. Такого ви точно ще не пекли. Здравствуйте, мои дорогие. Сегодня невероятный день. Мой друг, шеф-повар с мировым именем, судья, мастер-шеф, эксперт «Все будет добре и все будет смачно» Ектор Хіменес Браво пришел с кулинарной проблемой. Джо? Коли я був суддею шоу «Україна має талант», у мене з'явився чудовий товариш. Він хотів познайомити мене зі своєю родиною, з дружиною та дітьми, і він запросив мене до себе додому на вечер. Його дружина чудово готує, не переважно. Стіл ламався від смаковки. Десерт на столі. Все сладке, все вкусне. Я помітив печенье. Печенье. Як вкусне печенье. В результаті я більше нічого не хотів куштувати. Тільки потроху їв це печиво, розгадуючи секрети його незвичного насиченого присмаку. Смакував, аналізував. Але я так і не зміг розгадати його секрет. Не витримав і попросив господарів поділитися рецептом. Він спортсмен і дуже азартна людина. Колись він навіть захотів переплюнути мене у приготуванні риби. Сидимо на кастингі в Дніпропетровську. Ектор говорить, ви в Україні рибу готувати не вмієте. Я тобі можу доказати, що краще його не приготують, чим я. Молодець. І я визнав, що фарширований судак у нього виходить просто неперевершеним. Тепер він вирішив влаштувати мені випробування і сказав, ти великий кулінар, тому маєш самостійно розгадати рецепт печива і його головний секретний інгредієнт. Все дуже просто, спробуй його приготувати. І я вирішив спробувати. Я на своїй кухні створив справжню лабораторію для пошуків цього рецепту. Дивись, хочу тобі показати. Ну, красиво, так? Так у тебе красиво вийшло. Я прикрасив печиво мигдалем, шоколадом. Я уверена, що це вкусно. Це все красива презентація. Но вкус... Не то. Ні. В результаті я знову звернувся за рецептом. Узельков, будь ласка, Узельков, пожалуйста. Давайте, секрет. Узельков говорит. Секрет – это маринад. Маринад? Печенье? Нет, это чутка. Я подумал, подумал. Маринад, рассоль, печенье, ну как? І я зробив 5 нових спроб, враховуючи цю підказку. Але все одно у мене нічого не вийшло. Поглянь, ось я дещо тобі приніс. Боже, це стільки варіантів печенья у тебе. Аромат
Вкусно. І у мене була проблема з консистенцією тіста для цього печива. Ось це схоже на... Як гліна. А это? Вот это, смотри. А это деревянное или даже каменное. Ну, да. Вы представляете, что рассол сделал с Эктором? Надежда, будь ласка. Помоги меня! Обязательно, Эктор. Когда ты сказал о том, что печенье с рассолом тебе не удается, и ты очень хочешь научиться его готовить, я вспомнила об одном человеке, который сегодня станет твоим учителем. Этот человек уже 60 лет печет печенье с рассолом. 60 лет? И я уверена, что ты будешь рад встретиться с этим своим учителем. Давай, вот закрывай глаза. Бабушка Дуся! Да. Бабушка Дуся. Бабуся Дуся – єдина бабуся, яка може мене чогось навчити. Я дуже поважаю її кулінарний талант. Когда Эктор ездил в Полтавщину учиться готовить пирожки в печи, то как раз Евдокия Андреевна и преподала ему замечательный урок. Звать мене Євдокія Андріївна, в селі мене звуть Дунька або Баба Дуся. Я приїхав до вас сьогодні, бо чув, що у вас є дуже особливий секрет. Чому important ваші пирожки? Потрудися, ловко, в мене, тоді получиш усе. Ой, бой, бабушка Дєвіка, яка в'єна. А тепер ще ж піде пір'я вирви. Скільки ти мені допомагав, тепер буду секрети відкривати тобі. Ви будете робити пиріжки на весь район. Щоб усім хватило. Да? Да. Ого. Добрий вечір. Добрий вечір. Смотри, это презент. І... Вуаля. Это похоже на то печенье с рассолом, которое вы печете обычно? Смотри. Не, не годится это. И рассол чуть, и соду чуть. Мы сможем Эктора научить всем премудростям приготовления Конечно, печенья? Конечно, можем научить. Пожалуйста, помогите мне. Не только печенье получится, а еще и квіти с печенья получится. О. Научим тебе пекти пироги с ягодами. Будут смачные и пухкі. Я готов. А вот это О, нет! Я не хочу! Впервые в жизни на нашей кухне Эктор Хименес Браво вместо того, чтобы экзаменовать, будет сам проходить экзамен. Нет. Первый вопрос. Какой рассол взять для теста, чтобы в печенье не ощущался привкус овощей? Разбавленный рассол. Б. Трехдневный рассол. В. Процеженный рассол. Г. Любимый рассол. Я думаю, розбавлений. Коли я готував своє печиво, я рассол трохи розбавив, бо боявся, що смак буде надто насиченим. Варіант А – розбавлений рассол. Правильно? Ні. Второй вопрос кулінарного теста. Что сделать с рассолом перед замешиванием теста, чтобы печенье не получилось твердым? А. Заквасить рассол. Б. Нагреть рассол. В. Смешать с содой. Г. Разбавить газировкой. А, я думаю... Б. Мені здається, коли я нагрію рассол, то зможу зробити своє печиво пухким і ніжним. Да, правильный ответ. Третий вопрос кулинарного теста. В какой пропорции добавлять растительное масло в рассол, чтобы печенье не расплывалось при выпекании? А. На 250 миллилитров рассола 125 миллилитров масла. Б. На 250 миллилитров рассола 250 миллилитров растительного масла. В. На 250 миллилитров рассола 375 миллилитров масла. Г. На ведро рассола капля масла. Варіанти Б і В. Занадто багато олії. Надто жирними будуть. Ну, давай, відповідай, швидше. Варіант А. Ой. Да, это правильно.
Только бабушка Дуся знает. И это неправильно. Четвертый дальше. Вопрос кулинарного теста. Что сделать с готовым тестом, чтобы в печенье не ощущался привкус соды? А. Сразу лепить. Б. Охладить. В. Оставить при комнатной температуре. Г. Выбросить. Я думаю, Б. Охладить тесто, чтобы не чувствовался вкус соды. Гектор, як тобі сказати? Неправильна відповідь. Опять? Чем смазать печенье, чтобы оно получило румяный цвет? А. Чаем. Б. Яйцом. В. Сметаной. Г. Кетчупом. Хот-дог? Да. Я знаю, що в Україні випічку змащують яйцями. Змажують яйцями. Ну, в цих рецептах немає яйця. Неправильно яйця. Гектор, у тебе прекрасний результат. Як прекрасний результат, тільки одна. Давайте вчитися вместе. У самой бабушки Дусі, которая готовит это печенье, ідеально. Щоб приготувати печення на розсолі, нам знадобляться олія, цукор, сода, горіхи, борошно і розсіл. Это все? Все. Только 5 продуктов. Я думаю, как 10 продуктов, 20 продуктов, 50 продуктов. Только 5. Всего 5 продуктов, и получится идеальное печенье. Це пісні коржики. Під час посту хочеться солоденького, и мы готуємо печиво. Добавляємо розсіл, и воно получается розсипчеться и смачне. А какой же розсол нужно взять для випічки? Який розсіл ти взяв? Базар. Я пішов на ринок і вибрав господинь найкращі солоні огірки. Я взяв їх просто з діжки. Разом з розсолом. Гектор, це була твоя помилка. Ти ж не бачив, як його засолювали. Як його зберігали. Прийшов, взяв який-небудь. Люди розучилися правильно солити у діжках. Вони готують на продаж. Діжок не дуже вимивають. Щоб не було там бактерій, плісніло. Якщо там заведеться пліснява, то огірки, тоді неприємний запах матимуть. І розсіл такий. Це ну, все буде відчуватися у випічці. І що ти там робила, бабушка? Можна розсіл брати, що у банках. Його краще розглядиш. Тепер будеш знати. Тільки потрібно точно знати, як його вибрати. Я думаю, пригощала тебе наливкою. А зараз Гектор розсол буде пити? Да. Ура! Вон, видишь, целых 5 банок у нас консервации. Принесешь? Сколько печенья можно приготовить, смотри. Это маринованные помидоры и огурцы, квашеная капуста, а те соленые. Это маринованные? Да. Как красиво, смотри. Такий розсіл не мутний увесь, прозорий, хороший. Консервація – це недавня, цьогорічня. Діставай банку з-під столу і поглянь, яка вона. Ой, боже, це... Мутноватый. Я не хочу смотреть вот это. Это сколько лет? 10? 10 лет? 2 года, и он уже потерял свой вкус, и все. Такой рассол не годится для печенья? Не годится. Наливаю в банки свежий рассол. То маринованные вот огурочки, это прямого посолу, как и в боці. Наливай, а тогда будешь пробовать. А запахи? Сразу аппетит. Гектор, а ну пробуй. Это очень вкусно. І мені дуже подобається колір. Раніше це була просто вода. А тепер всі ефірні олії, овочів і спецій опинилися у воді та змішалися. Чуть-чуть чеснок, укроп. І уксус, тому що це мариновані огурці. Далі пробуй. Далі. На смак як капуста. Это рассол, да, который это выделяется рассол. Из капусты. Да. Вот это маринад. Маринад. Здесь есть уксус. Да. Вкусненький. Вкусненький. Вот это. А это рассол. Огурцы посолили, начался процесс брожения, и получился рассол на вкус солененький. Солененький, ну, да. Останешься банка пробуй. И это тоже. Это рассол тоже? Точно. Да. Да. Как интересно. Вот это маринад и вот это рассол. Угу.
маринад с добавлением уксуса. Угу. И его закрывают в банке, да, под крышки, да, металлические. Да. А рассол – это процесс брожения естественный. Хранят обычно под пластиковыми крышками. Маринованные овощи дольше сберегают свой выгляд, смак и аромат. Засоленные овощи стают больше кислыми от бродения. Натуральный рассол в сыром выгляде очень корисный. Бабушка Дуся, за ваше здоровье! Так что, можно и рассол, и маринад использовать? Можно и рассол, и маринад. Для печива все добре подходит. Бабушка Дуся, что дальше? Просто взять рассол из банки – це не варто, його треба підготувати. Давай, Гектора, згадаємо, як ти відповів на перше питання. Какой рассол взять для теста, чтобы в печенье не ощущался привкус овощей? Ти сказав, Гектор, розбавлений. Да. Но это оказалось неправильно. Оскільки я готував печиво, десерт, то хвилювався, що смак огірків буде надто виразним. Гектор, ти зробив помилку, і багато дехто так робить. Тоді буде печиво тверде і забите. Через пару хвилин я розкажу, де була правильна відповідь і в чому помирився Гектор. Щоб печиво піднялося і не було плоским, треба додати соду. Соду треба погасити. Ми проведемо експеримент і побачимо, який розсол лучше, чи достатньо він кислий. Щоб погасилася сода, треба нагріти молока. В рецепті молока нету. Тепле молоко, воно дуже чутливе до кислоти. Воно згортається білими круплинками і виділяється сироватка. Так ми і готуємо творог вдома. Чим більше кислоти, тим воно швидше робиться. Скільки потрібно молока? Стакан. Наблюдай, щоб не закипіло, а пар пішов. А у тебе бувало коли-то таке, що збіжало молоко? Я завжди додаю до молока трохи води. Води. Так молоко закипає, але повільніше. Я каструлю змазую масличком, щоб тоді воно не вбігало. Да? Вот тут внутрі смазать, молоко піднімається до цього рівня, через границю вот эту жирную не переходить. А ну тепер, Гектора, візьми ще одну скляночку, ага, налей рос. Солчику і додав води. Як ти робив? Тільки чуть-чуть рассол і много води. І столова ложка на кожну чашечку. Тобто нам потрібно в кожний стакан з рассолом і маринадом вилити по одній столовій ложці молока. І важливо дивитися, що відбувається. Смотри. Видно, що по-разному зворачується молоко. Чим кисліше і розсіл, тим швидше згортається молоко. В наших стаканах крупинки вийшли трьох видів. Вот крупні і плотні, вони практично одразу образувалися, буквально за секунди. В цих стаканах маринад з уксусом. Вот середні по величині крупинки – це в натуральному рассолі із солених овощей. А в капустному рассолі крупинки зовсім мелкі, єлі заметні. Творог із них не вийде. Значить, і печенье теж не вийде, так? Правильно, так. Да. Молода капуста, вона ще не вкисла. Да. Капустяний розсіл теж підійде, хай тільки він ще дужче вкисне. Видиш, Гектор, в твоєму випадку, коли ти розбавив рассол, да, водою, взагалі не звернулось молоко? Там мало кислоти. Ви можете розвести розсіл, якщо він вам здається солоний. Але тоді маєте додати пів чайної ложки уксусу, щоб погасилася сода. А кислий маринад, середньокислий розсіл можемо використовувати для випічки. Для печива візьмемо розсіл з маринованих помідорів. Помідори? Так. Да. З такого маринаду я найбільше готую печення, бо він трошки солодкуватий. Скільки нам понадобиться? Стаканчик наливай. Щоб не відчувався смак овочі, треба процідити його. Це і є правильна відповідь на питання. І так, нам нужен процежений рассол, щоб не було запаху овощей в печенні. Це зробити обов'язково через 3-4 слої марлі. Слої марлі. Угу. А тепер процедим. Опа! Як швидко і легко. А ще, щоб позбутися запаху овочів, у кісто додати щось духмяне. Горіхи, наприклад, ванільку, корицю. Я найбільше печиво люблю смаженими горіхами. І овочів не відчувається. Бошка Дуся, ви так інтересно говорите, кісто. Та так і в нас і кажуть. Зараз витягай сковорідку і підсмажимо 100 грам горіхів. Ми їх піджаримо. Скільки часу? 5 хвилин. А тим часом для пирога
Візьмемо моросилі засолених огірків. Порівняємо тоді смак киста. Для цих двох страв ви можете брати росіль будь-який у вас є вдома. То зразу просідемо і другий росіль. Така. Кісто для печива зразу ми почнемо готувати, а для пирога трошки пізніше. А чому ми процідили росіл сюди, в сотейник, а не одразу в той посуд, в якому ми будемо замішувати тісто? Трошки потерпи, тоді дізнаюся. Вот часто же так бывает. Огурцы или помидоры съели, но стакан мы взяли на выпечку, а остальное выливать-то жалко. Как его сохранить? Приготуйте для банки гірчичну пробку. Для цього візьміть суху гірчицю, марлю, замісіть круте кісто. На 100 грамм гірчиці візьміть пів столової ложки води. Як тісто? Тісто із горчиці. Такое ми точно ще ніколи не робили. Да, це правда. Із цього киста потрібно зробити таку поляничку, щоб горлишко банки закривало. Вот смотри, Гектор, вот у нас кришка. Да. А вот твоя лепешка. О, да. Хорошо как раз. Хорошо. І накривай тепер баночку. А тепер придави, щоб не проходило провід. Гірчиця зупиняє проникнення мікробів. Під гірчичною пробкою росіль довго зберігається. До 2-3 місяців. Це готов. Орешки поджарились? Да. Угу. Повернемося до приготування киста на росолі. Потрібно дати відповідь на друге питання. Кстати, Гектор же правильно ответил на этот вопрос. Помните, бабушка Дуся, что сделать с рассолом перед замешиванием теста, чтобы печенье не получилось твердым? Нагреть. В теплому росолі бактерії, які гасять соду, гарно працюють. Сода хорошо погаситься, і кісто стане пухке, гарне, твердим не буде. До якої ж температури нагрівати рассол? Мука заварюється при 50 градусах. Тобто, якщо ми зробимо рассол слишком гарячим, печенье не вийде. Достатньо буде, щоб росіль трошки був тепленьким. Цукор додавайте. Скільки сахар? На одну склянку розсолу склянка цукру без гірки. Під час нагрівання розсолу цукор розтвориться і не буде хрумчати в печиво. Гріємо 1-2 хвилинки на маленькому огні. Як інтересно. Ви можете змінювати кількість цукру, і це кісто можна використовувати як для солодкої і для солоної випічки. Я бачу, що цукор розчинився. Що далі? Виключай плиту, нагрітий розсіль додаємо олію соняшникову. Олій. Я говорила, це ж пісне печиво. Вона буде замісто вершкового масла, чи сметани, чи вершків. І скільки? А це у нас якраз третій вопрос теста. В якій пропорції додавати растительне масло в розсол, щоб печення не розпливалось при випіканні? Гектор дав неправильний відповідь. Растительного масла в 2 рази менше. А скільки ж додавити? Якщо розсолу вийде більше, а олії менше, печиво буде тверде і забите. І не буде розсипчастим. Якщо олію взяти більше, печиво не зліпиться, буде жирним. Печиво не буде тримати форму і в випіканні буде розпливатися. Правильно, скільки розсолу, скільки й олії взяти. Наконець я знав. Секрет – это пропорция. Стакан рассол и стакан масла. Наливай. А можно было сразу добавить в холодный рассол масло, а потом вместе разогревать? Не советую так робить вам. Того, что олія при нагревании может гірчить. Значит, сперва нагреваем рассол, сахар растворяем, а потом масло. Щоб печиво піднялося і не було плоским, треба додати соду. У розсіл соду не можна сипати, а її треба змішати з борошном. Скільки мука? 4 склянки борошна з невеличкою гіркою. 3 склянки усипемо, а потім будемо дивитися по густоті, чи треба додати, чи не треба. Швидше, давай, швидше, швидше. І соду. Чайна ложка. Без гірки. Давай, гарно перемішуй мені, швидко. Швидко. Додаємо оріхи. Коли ми посмажимо оріжки, відділяється шкірка. Я зразу покажу, як швидко її прибрати. Надю, подай рушничок мені. Інтересно буде узнати новий спосіб. Ми звичайно так в руках перетираємо, і шелуха відпадає. Висипаємо. І? Накривайте. Добре протри. Придавлі. Правильно, бабушка? Двома руками.
Ух ты! Да, смотри. А шелуха останется в полотенце. Супер. Кладем горішки на стіл і б'ємо скалкою. І між листями пергамента. Да. Потрібні крупинки такі будь, як гречка. Бабушка Дуся, а вам рано приходиться вставати по утрам? Сейчас ні. Я ж на заслужену відпочинку. Уже можна спати. Да. А раніше, коли працювали? Раніше не питайте. 4 часа вставала. 4 утра. А сейчас? Самі я как? Сейчас пів-шостого. Пол-шестого, Ектор. Ох, як я. Це правда, все життя я так рано прокидаюся. Коли я був маленьким, уроки в мене починалися о 6 ранку. Так що я вставав о 4, снідав, готувався, о 5:30 виходив з дому, а о 6 вже був в школі. Ну нічого, Ектор, пойдеш на пенсію, буде уже так далі. Хорошо вийшло, бабушка? Так, правильно. Додаємо горіхи в суміш борошна з содою. Перемішуємо хорошо. Якщо горіхи додамо в рідку масу, то вони сядуть на дно і не розпреділяться по всьому тісту. То що, можна вже замішувати? Рідину треба вливати в борошно тоненькою смужечкою, щоб уникнути грудочок. Чуть-чуть, по чуть-чуть? По чуть-чуть. Стакан муки ще наготові. Сипнуть? Да. Угу. Поки перестане липнути, додавай муку. Переходь уже на руки, швидше буде. Уже не липне? Так, вже майже готово. Кісто має бути густим, а не твердим. Як пластилін? Да, добре вийшло. Смотри, смотри. Молодець. Тесто готово, но мы же еще не обсудили четвертый вопрос теста. Напомню, что сделать с готовым тестом, чтобы в печенье не ощущался привкус соды? Эктор дал вариант охладить, но это оказалось неправильно, хотя мне непонятно. Это тесто по ингредиентам похоже на песочное, а песочное тесто мы обычно как раз и отправляем в холод, для того, чтобы потом с ним было удобно работать. А с этим тестом как поступать? Пісночне кісто охолоджується, да. Бо там є масло вершкове. Ну так, да, здесь растительне. Кісто охолоджувати не потрібно, бо олія ж не застигає в холодильник. Угу. Зате в нашому тісті є сода, відмінно від пісочного. Саме вона розрихле кісто. Готове кісто потрібно залишити на 15 хвилин при кімнатній температурі. Бо сода з розсолом тільки поєдналися. Сода ще не встигла погаситися, хай вона трохи постоїть. І тоді печиво буде пухке і приємне до чаю на смак. Значить, в такому випадку тісто, мабуть, краще накрити пленкою, щоб воно не заветрилося. Так, зараз заваримо чай. Витягай на чайник, станови. А для чого ж нам чайник? Про це в нас буде п'яте питання тесту. Чим смазати печенье, щоб воно отримало румяний цвіт? Ектор традиційно предложив яйцом, але це неправильно. Зараз я знаю. Знаєш? Так. Чай. Чаєм смазувати будемо? Яйця тепер же не дешеві у Києві. Так ми трохи зекономимо, чаєм наможемо. О, це дуже хороший секрет. Спасибо большое. Дякую. Чайник закипів. Крепкий чайок будемо заварювати? На склянку окропу візьмемо 1 чайну ложку чорного чаю. Хай настоїться 10 хвилин. А ми будемо приступати до випікання пирога. Да, я хочу. Для цього теж замісимо кісто на розсолі. Нам потрібне борошно, олія, цукор, ванілінний цукор, кориця, сода. І розсіл. Для начинки візьміть заморожені або свіжі ягоди. Малини, порички, а також цукор і крохмаль. У мене в морозилці є ягоди, Ектор. Візьми, будь ласка. Красна, чорна смородина, малина. Да. На 1 кілограм кіста 250 грам ягід беріть. Ось ягоди. Що мені з ними робити? Будемо розморожувати. І за моїм секретом. Під час розморожування зробимо кислі ягоди солодкими. Засипемо ягоди цукром. І залишаємо на 20-30 хвилин. Я знаю, що деякі готують такий пирог з замороженими ягодами. Просто ягоди викладають в пирог і запікають. І во время випікання вони вже і розморожуються. Да. Можна буде так зробити? Так робити не можна.
Бо ягоди не підпустять цукор до себе. Запечуться і будуть кислі. Добре, я зробив так, як ви сказали. Сахар розтане, пропитає ягоди і будуть вони солодкими. А як буде зайвий сік, ми трошки зільємо його. Тепер будемо займатися кістом. Рассол для этого теста ми заранее процедили. Это рассол от огурчиков. Да, рассол. Это не маринад. Точно. Готувати будемо так само, як і печиво. Насипаємо зразу цукор і ставимо гріться. І, як говорила бабушка Дося, якщо сахара додати менше, то з цих інгредієнтів ми можемо приготувати солений пірог. Уже з другими якимись начинками, наприклад, з грибами, да, можна? Вкусно буде, правда? Да, грибами, чуть-чуть сало. Уже гаряче, гаряче. О, гаряче, да. Да. А зараз додати потрібно олії, тільки трошки менше, ніж у печиво. 5 столових ложків, 85 міліметрів. 3. У пиріг менше олії. 4. Щоб пиріг був ніжніший. І 5. Молодець, Ектор. Справляєшся з роботою. Бабушка. Муки потрібно 500 грам. 3 склянки незвеличкою гіркою. 2 склянки насипать, а одну склянку відставимо і додаємо соду туди. Чайна ложка? Чайна ложка. Да? Цю суміш додамо приємні аромати. Ванілінку додаємо, пів чайної ложечки. А тепер кориця мені подобається. Третина чайної ложечки. Кориця добре поєднується з ягідьми і фруктами. Тепер можемо замішувати тісто. Лей розсілю підготовлене борошно. Так робимо, як і печиво. Спочатку ложкою, а тоді перейдемо рукою. Кісто, щоб вийшло таке трохи м'якше від печива, щоб воно було пухкіше. Давай, переходь уже на руку. Дай до рук не прилипає, так виходить добре. Аромат. Ой, смачно пахне. Це теж кісто повинне постояти при кімнатній температурі, щоб сода погасилася. 15-20 хвилин. Тим часом тесто для печення вже настоялось. Тепер будемо формувати і випікати печиво. Надя, включи духовку на 180 градусів. М'ясорубку давай ручну. Чого? М'ясорубку ручну давай. М'ясорубка? На печенье? Да. Ох, бабушка Дуся. Будем цветы робить с печенья. Что это такое? Це мов спогад з мого дитинства. У нас така ж самісінька була вдома. Да, і у нас дома була. Ні, ніж мало треба викинути. То есть нож із місорубки убрать? Да. Кстати, можна електрическую місорубку, современную? Електричною машинкою не можна, бо там воно швидко, ми не можемо успіти поформувати. А, слишком быстро работает? Да. Ніж ми викинули, бо воно ж буде кісто різати і буде виходити кусочками. А нам потрібно, щоб воно виходило... Лапшичкою? Да. Делав когда-то так? Ні. Надю, є деко у тебе? Звісно. Приготуємо деко. Угу. Сюди прям ставити, так? І застелимо пергаментом. Раніше не було оцієї бумаги. Без пергамента, да, випікали? Так. Да. Змащували олією із зошита бумажки і клали. Ну, це тесто жирне, мабуть, не потрібно смазати. Так, да, не треба змазувати. Щоб краще було прокручувати, треба тісто розділити на 4 частини. І робити ковбаски, і тоді краще буде прокручувати. Угу. Мелимо вже. Пошло! А скільки сантиметрів? 4-5 сантиметрів. О, да. І тепер що? Ножом відрізай. О, смотри, осторожно. Сюда? Да. Так. Да, представляете, ручка. Хорошая команда работает, смотри. Есть. Стоп, стоп. Стоп. Треба решетку там очищать за каждой печениною. Да. Тогда печиво будет ровное и все одинаковое. Печиво должно выкладывать 2 сантиметра одно от одного. У нас получилось 12 заготовок для печенья. Цю заготовку можна дати різні форми. І отримуємо 3 види квітів. Ух ти, цвіти! Перший спосіб – защипнути отуто. Виходить пелюсточка. А ну, Екторе, попробуй. Як от це, так? Да. Ощипнути? Да. І? Да, і тут так. Да. Клади. Ну, як? Хорошо. Отлично. Получилось. І ще одну Ектора зроби. Да. Надо зробити таких 4. Методом і фаз. Гарно, а головне – легко. Так, второй спосіб. А другий спосіб – будемо робити хризантеми. З одного боку защепнемо ми, а з іншого боку розправляємо жмутики. О, ух ти! Виходить хризантема. Я такі в садку саджу квіти. А ну тепер ти, Ектора, роби. Хорошо. Хризантеми. Хорошо, бабусь? Та хорошо. А тепер будемо троянди ще робити. Ставимо
І закручуємо, воно м'яке. Прижимаємо. Ага. Ектора, давай крути швидше. Ой, красо. Да. Давайте пекти. 15 хвилин, будемо дивитися. А ми не забили чаєм змазати? Зразу змастити, то кісто розмокне і розпливеться. Змастимо печиво наприкінці випікання. А, це правильно, да. Займемося пірогом? Ягоди розморозились. Сахар розтаїв. Тепер відкидаємо на сито їх, відсіджуємо і залишаємо на декілька хвилин. Нам треба сковородки кругленької на пиріг. А, ви випікаєте в сковороді без ручки, да? Без ручки. У моєї бабушки, пам'ятаю, теж була така сковорода, але у мене такої нету. Зато у мене є форми. Смотрите, Евдокія Андріївна. Вот это? Вот это? Да. Подойдет для пирога? Да, да. Хорошо. Это форма, в которой мы тарт обычно выпекаем, невысокая. Ничем не змощуємо. Форма невысокая, легко буде дістати його. Чайник увікніть, вода скоро понадобиться гаряча. Беремо кісто, ділимо його на три частини. Да. Беремо дві частинки, розкатуємо їх, робимо основу пирога. Розкатуй, щоб на бортики воно покласти. І ще чуть-чуть. А якої товщини має бути тісто? Товщина, щоб була трішки менше сантиметра. Клади на форму тепер. Як ловко Ектор робить, так, бабушка Дуся? Так. Да. А тепер кісто наколіть виделкою, щоб воно не здувалося. Тепер ложку крохмалю присипаємо дно. Якщо ягоди виділять сік, то кісто не буде розкисати, а крохмаль його той задержить. І все загусне. Ягоди викладайте. Так красиво. Ягодки без лишнего сока, а вот этот сок, который стек с замороженных ягод, можно использовать, например, чтобы морс приготовить. Что дальше? А теперь беремо третину киста, что осталось, отделяем от него третью частину. Да. Скатуй две тоненьких ковбаски. Я тоже такую колбаску сделаю. 5-7 мм, а завдовжки 60 см. Это мы будем украшать пирог сверху, да? Да? Ух ты! Ух-ух-ух, получается. Да. Бабушка Дуся, а вы любите вязать, вышивать, каким-то рукоделием заниматься? И на волочки вишивали, простыни, рушники. У меня в хаті рушники повно. Ектор бачив? Да. У бабушки Дусі красивые? Да, очень. И что теперь с этими жгутиками делать? З одного краю защипаємо, піднімаємо, закручуємо. Це буде бортик нашого пирога. І буде дуже красиво. Ну як? Смотри. Супер. Хорошо? Хорошо, хорошо. Розрізай на 8 частин. Хорошо. Робимо ковбаски. Угу. Давайте, хто швидше, чи баба, чи... Тесто податливое, работать с ним легко. А как их прикреплять? Решеточки роби. Зверху просто викласти, чи якось інакше? 4 так, і в поберег ще 4 буде. Да. О, Ектор, это уже как плетение у тебя получается. Да. Прям крестиком вышиваем по пирогу. Хорошо получается. А косичкой, бабушка, вокруг? По краю проведем. О, да, как красиво. Щоб пиріг зарумянів, ми змастимо сахарним сиропом зверху. Вот для чого я поставила воду вскипіти, да? Да, Надю, для цього треба 2 ложки гарячої води і 2 столових ложки сахару. Розколотити і змастити. У мене вдома є пір'я кісточка. Пір'ями я змащую. А у вас модна кісточка. Да, удобна. Ви знаєте, всі ці модні пензлики без ваших секретів нічого не варті. Трошки присипшай цукром. Підпечеться, буде хрустке. Да. Потрібно глянути на печиво, воно вже 12 хвилин випікається. Потрібно його чаєм змастити. Чайок заварився, крепенький? Чуть-чуть. Так, да, все правильно. Все класно, молодець. І духовки? 3-4 хвилини хай попечеться. Хорошо. Ще. У нас є кілька хвилин, я хотіла Ектору сюрприз устроити. Ну от бабушка Дуся наша, яка енергічна, да? Да. Полна сил. А представляєш, яка вона в молодості була? Красотка. Внучка бабушки Дусі дала мне на время семейный альбом. Вау. Я хочу, чтобы ты угадал, где бабушка Дуся. Там будет несколько красивых, молодых, счастливых женщин вот на этой фотографии. О, я знаю, вот это. Да, бабушка? Да. Какой ты молодец! Глаза. По глазам? Да. А это мой человек.
Высокий, wow. статный. О, прическа почти как у Эктора. Да. И черный был такой, полька. Не зря Эктор в селе прижился ты, там. Ты мне, Эктор, и подобаешься. Это наше веселье было. Это ваша свадебная фотография? Да, то мне 17 год. А ну, перевертайте дальше. А бабушка Дуся, это ваши ордена тут? Да, 40 років я пропрацювала. Перевертайте ярко було. Я неймовірно вдячний, що ви поділилися зі мною цими фотографіями. Це справжня сімейна реліквія. Спасибо большое. Уже діставайте печиво, вже воно спеклося. Поки розглядали фотографії, 3 хвилини і пройшло. Смотри. У нас тут цілий сад. Відправляємо пирог в духовку? Відправляйте пирог. Печиво накрите бумагою, а тоді рушничком зверху. Хай воно трохи одійде. Щоб посередині печива збереглася волога. Тоді наступного дня печиво не буде жорстким. Это очень хороший секрет. А как долго будет выпекаться пирог? При 180 градусах. 40-45 хвилин. Уже вытягайте. Такі пахощі, що вже не можна встояти. Пирог готов. О, який пиріг у нас красивий. Погляньте, як чудово карамелізувався цукор. І ми обов'язково спробуємо оба наших десерта, а я прямо зараз розкажу, як красиво і ефектно можна їх подати. Печенье на рассоле выкладывают горкой на красивое блюдо, слегка присыпают сахарной пудрой, украшают листиками мяты. Пирог с ягодами. Перед разрезанием его охлаждают, чтобы загустела начинка. Затем нарезают треугольными кусочками, как обычный торт. Подают порционно. Я хочу попробовать. И я хочу. Я предлагаю сфотографироваться на память. Да. Какие красивые. Все, можно теперь это есть. Первым делом попробуем печенье. Как вкусно. Абсолютно нет аромата овощей или рассола. Да. Оно не приторно-сладкое, ну и, конечно, оно необыкновенно красивое. Я не можу повірити, що це було зроблено з розсолу і маринаду. Це дивовижно. А есть еще и пирог. Пирог! Об'єднання. О, хрустящий, сочный, румяный, красивый, смотри. Начинка необыкновенно вкусная. Ягоды как свежий. Para todas las pastelerías. Слухай мене, Україно. Только бабушка Дуся. Лучший пирог в мире. Класс. Спасибо большое. І вам спасибо. Щоб приготувати печиво на розсолі, візьміть соняшникову олію, цукор, волоські горіхи, соду, борошно, розсіл і чорний чай. Розсіл процідіть через 3-4 шари марлі, додайте до нього цукор і нагрійте, не доводячи до кипіння. Зніміть з вогню, влийте в розсіл олію та розмішайте. Підсмажте і охолодіть горіхи. Перетріть їх рушником, щоб очистити від шкірки та подрібніть качалкою. Більшу частину борошна змішайте з содою та додайте горіхи. Тонкою цівкою влийте в борошно рідку суміш і замішуйте тісно. Поступово додавайте борошно, що залишилося, і вимішуйте руками, поки тісто не перестане липнути. Залиште його під плівкою на 15-20 хвилин за кімнатної температури. Поділіть тісто на 4 частини. Кожну частину розкачайте на ковбаску. Пропустіть їх по черзі через м'ясорубку без ножа з крупною решіткою. Через кожні 5-6 см відтинайте прокручені смужки тіста і викладайте на деко з пергаментом на відстані 2 см одна від одної. Сформуйте із заготовок печиво. Випікайте за температури 180 градусів приблизно 15 хвилин. Заваріть чорний чай та настоюйте 7-10 хвилин. За 3-4 хвилини до готовності змастіть печиво завареним чаєм. Щоб приготувати пиріг на розсолі, вам потрібні для тіста борошно, соняшникова олія, цукор, сода, ванільний цукор, кориця та розсіл. Для начинки – заморожена або свіжа малина, порічки, чорна смородина, цукор і крохмаль. Ягоди присипте цукром і залиште на 30 хвилин. Процідіть розсіл, нагрійте його цукром, але не доводьте до кипіння. Змішайте з олією. Більшу частину борошна змішайте з содою, ванільним цукром та корицею. Влийте до сухої маси рідину. Замісіть тісто, додаючи борошно, що залишилося. Залиште на 15-20 хвилин під плівкою за кімнатної температури. Візьміть 2/3 тіста і розкачайте на пласт. Викладіть його на дно форми, формуючи бортики. Дно проколіть кілька разів виделкою та присипте крохмалом. Процідіть ягоди та викладіть на пиріг. Тісто, що залишилося, розкачайте на тонкі ковбаски. Дві з них переплетіть, щоб отримати джгутик. Інші викладіть решіткою. З джгутика зробіть обідок пирога. Розчиніть цукор у теплій воді, змастіть сиропом решітку та обідок пирога. Присипте зверху всю поверхню цукром. Випікайте пиріг 40-45 хвилин за температури 180 градусів.